Вітаю вас. Зовсім скоро, 7 липня, розпочнеться головний старт чотирирічя для представників неолімпійських видів спорту або тих видів спорту, які вже були або скоро будуть в олімпійській програмі – Всесвітні ігри. Чого чекати від цих змагань? Яке там буде представництво українців? Ну і наскільки видовищним і масштабним буде цей захід? Вітаю, Дмитро. Ви абсолютно праві. Всесвітні ігри – це топовий турнір для неолімпійських видів спорту. Ми також його називаємо як Олімпіада для неолімпійських видів спорту, який проходить раз на 4 роки. Останній відбулося у Вроцлаві у 2017 році. Це буде тривати дійство 10 днів, починаючи з 7 липня, завершення церемонії закриття 17 липня. Насправді це не просто топовий турнір, а турнір, в якому в якійсь мірі навіть адаптуються ті види спорту, які в перспективі можуть бути включені до програми Олімпійських ігор. Оскільки у 2004 році Міжнародний олімпійський комітет прийняв рішення, що одним з ключових факторів включення до програми Олімпійських ігор є наявність, фактично, тестування виду спорту в Всесвітніх іграх. І таких прикладів багато, і бадмінтон, і тріатлон, і, до речі, останні приклади – скелезіння, карате, які пройшли цей шлях і були включені в Олімпійську програму. Всесвітні ігри завжди дуже видовищне дійство. Беруть участь понад 3,5 тисячі атлетів, більше 100 країн. От, наприклад, якщо ми порівняємо Вроцлав, то брали участь 3200 спортсменів, а вже в Бірмінгемі, в Штатах, буде 3700. Якщо у Вроцлаві було 102 країни, то цього року 110. В тому числі, враховуючи те, що Росія і Білорусь не братимуть участь. І що дуже важливо, щоб я хотів відзначити, що організатор Всесвітніх ігор IFGA, Міжнародна International World Games Association, одна з перших міжнародних спортивних інституцій, яка прийняла найжорсткіше рішення і вже в перші дні війни прийняла рішення про відсторонення російських і білоруських спортсменів від участі у Всесвітніх іграх. І що дуже важливо, війна була названа війною у рішенні IFGA. Більше того, не просто, як часом ми бачили, певні обставини, конфлікт чи якась ситуація, а війна. І це дуже важливо для України, і це відчуття і розуміння підтримки на міжнародній спортивній арені. Дуже добре і важливо, що є така підтримка і що, власне, явища називаються своїми іменами. В Україні дійсно зараз війна. Скажіть, будь ласка, чи вдалося спортсменам повноцінно підготуватися, тому що деякі з них були в безпосередній близькості до конфлікту, фактично вся Україна – зона конфлікту, так? І от в таких умовах якимось чином треба було підійти до піку форми? Це найважчий спортивний старт, і я думаю, не лише для неолімпійських видів спорту, а взагалі за всю нашу спортивну історію. Наша збірна, якщо ми її візьмемо, яка братиме участь, ми маємо 102 ліцензії. Українська збірна в цих всесвітніх іграх матиме найбільше представництво. На останніх всесвітніх іграх у нас було 80 спортсменів, цього разу 102 ліцензії. Дотримана гендерна квота, майже 50 на 50, дівчата і хлопці. 40%, це якщо говорити про складність, 40% збірної перебувають за кордоном. І фактично візи, так само одна з тих проблем, з якою ми зіштовхнулися, оформлювалися в 17 країнах світу. 30% нашої збірної – це представники гарячих точок. 10% нашої збірної знаходяться на контрактах Збройних сил і ТРО. І незважаючи на те, що фактично тренувальний процес був зірваний, це об'єктивна причина, ну, бо, наприклад, з 20 запланованих навчально-тренувальних зборів в Україні відбулося лише 4. Це об'єктивні причини. Але незважаючи на ці труднощі і складності, збірна дуже вмотивована і, я переконаний, проявить себе на спортивному фронті у Бірмінгемі. Чимало з представників неолімпійських видів спорту, як, наприклад, чемпіон Вроцлава з тайського боксу Олег Примачов та інші, зараз захищають зброю в руках України. Чи підтримуєте з ними зв'язок, чи взагалі якось контакт існує між спортивним комітетом України і цими атлетами? Звичайно, ми на постійному зв'язку. Олег Примачов – це фаворит не лише української збірної з тайського боксу, але в цілому, мабуть, символ тайського боксу в світі, багаторазовий чемпіон світу, Європи, чемпіон всесвітніх ігор, які відбулися у Вроцлаві. Ми
завжди вболіваємо за нього, і в Вроцлаві бачили, ну це українська машина, якій равних, в принципі, в рингі немає. Він дійсно в ТРО, зараз він тренується, і дуже цікава історія, яка, до речі, характерна не лише для Олега Примачова, а для багатьох українських спортсменів. Він виставив свою медаль, золоту медаль, за виступи у Вроцлаві на аукціон і отримані кошти відправив на потреби Збройних сил України. І таких прикладів багато. Насправді, я казав про те, що 10-та частина збірної на контрактах Збройних силах і ТРО. Інше, хто може, допомагають волонтерством, допомагають там, де вони можуть. Тому це так само той фронт, де наші українські спортсмени роблять все, що від них залежить. У Вроцлаві на попередніх всесвітніх іграх Україна була в топ-10, причому більшість медалей здобули, золотих медалей здобули представники єдиноборств та силових видів спорту, таких як пауерліфтинг. Чи зміниться зараз якось ситуація? На кого роблять ставки, на кого розраховують в нинішніх умовах? І які ще види спорту будуть представлені там з надією на медалі, скажімо так? Ми завжди віримо в кожного спортсмена, всі види спорту. Насправді, якщо взяти в цілому програму всесвітніх ігор, то 34 види спорту будуть представлені у Бірмінгемі. Українська збірна братиме участь у змаганнях з 19 видів спорту. Традиційно українські спортсмени дуже потужні в єдиноборствах, ви абсолютно праві. Цього року, до речі, кікбоксинг війшов в програму всесвітніх ігор. Повноцінну програму, не як пробний вид, а саме як повноцінний член програми. Не як показовий вид спорту, а вид спорту, результати якого впливатимуть на результати збірної в загальному заліку по результатам виступів. Кікбоксинг, сумо, тайський бокс, які ви згадували, джиу-джитсу. Знову ж таки, цього разу беруть участь 7 чемпіонів попередніх всесвітніх ігор і 8 призерів, тобто 15 зі 100 ті, які мали перемоги на попередніх всесвітніх іграх. Карате, яке в нас постійно демонструє дуже позитивні результати, пауерліфтинг, про який ви згадували, і багато-багато інших видів спорту, які ми віримо і будемо підтримувати кожного спортсмена і кожну спортсменку. Робите якийсь медальний прогноз? Чи такого не існує і в нинішніх умовах, можливо, і не варто? Завжди позитивна динаміка. Якщо згадати Колумбію, 2013 рік Україна була 7-ма, на останніх всесвітніх іграх Україна була 5-та. Це дуже крутий результат, війти в п'ятірку топових спортсменів. Ми повинні розуміти, що відбір і кваліфікація учасників дуже жорстка. Фактично кваліфікуються, отримують ліцензії за результатами виступів на чемпіонатах світу та Європи. І менше видів спорту, в яких відбираються представники, за рейтингом, тобто за результатами виступів протягом ліцензійного періоду. Так от, якщо взяти нашу збірну, то 80% – це чемпіони світу і Європи, які кваліфікувалися на всесвітні ігри. Тому, повторюсь, найголовніше – українські спортсмени дуже вольові, духовиті і дуже вмотивовані на перемоги. Виступи в Бірмінгемі кожен український спортсмен сприймає як свій спортивний фронт, де вони мають ще раз підтвердити волю і міць української держави. Чи відомо вам щось про заходи, які, можливо, будуть організовувати представники діаспори, можливо, біженці, можливо, спорткомітет сам до цього долучиться на підтримку України не лише у спортивному плані? Під час саме проведення всесвітніх ігор. Ми розуміємо, що українські спортсмени, українська збірна буде в фокусі всіх світових ЗМІ. Насамперед, тому що це представники України. Насамперед, в тому, що Україну підтримує весь світ. І ми розуміємо, що це так само один з тих каналів комунікації, де ми можемо нагадати про те, що відбувається в Україні. Ми можемо ще раз нагадати про те, що Україну підтримують і будуть підтримувати у всьому світі. Ми розуміємо, що наші спортсмени будуть ключовими спікерами на всесвітніх іграх. І по результатам ми віримо в результати. І ми переконані в тому, що Україна ще раз підтвердить своє високе місце на спортивній арені, але і в тому числі, виходячи з того, що вони представлятимуть Україну. З точки зору діаспори,
буде трошки складніше, ніж було у Вроцлаві, оскільки діаспора в штаті Алабама невелика, незначна українська громада. Але враховуючи той факт, що поруч Флорида, де понад 50 тисяч українців, ми вже знаємо про те, що багато хто з української громади планує прибути і підтримати безпосередньо в залах, на стадіонах, в спортивних спорудах українських представників. Ті види спорту, які представлені на всесвітніх іграх, і ті види спорту, які, власне кажучи, так чи інакше взаємодіють зі спортивним комітетом України, так вони, як на мене, передусім розповідають про можливості людини, про розмаїття світу, про те, що кожен може знайти, де себе реалізувати. Саме за це, власне кажучи, зараз Україна також і бореться у цій війні, в тому числі. Як думаєте, наскільки вдасться нашим спортсменам стати спікерами від України, стати голосом України на цих змаганнях не лише в спортивному плані? Навіть не сумніваюся в тому, що вдасться, тому що протягом цього періоду, спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, це відбувається, це постійні публічні виступи наших представників. Більш того, війна-то триває у нас з 2014 року, і вже з 2014 року публічні виступи наших спортсменів, заклики, пропагування українства, українських цінностей, воно завжди на порядку денному. І в нас, от ви згадували Олега Примачова, його останній виступ на початку травня, він говорив про те, що я дуже чекаю Бірмінгему. Я вірю в те, що українська збірна зможе взяти участь і бути представлена в всесвітніх іграх. І я дуже сподіваюся на те, що моя медаль буде ще одним прикладом того, щоб привернути увагу до трагедії, яка відбувається в моїй країні. І Олег Примачов не один, насправді. Багато хлопців, які воюють, навіть деякі з них, я не буду називати імена, відмовлялися від тренувальних зборів, а такі можливості були. І знову ж таки, спортивна ком'юніті – це таке середовище, яке дуже солідарне. Багато федерацій інших країн надавали підтримку для своїх українських колег безкоштовного розміщення спортсменів, проведення навчальних тренувальних зборів. Я таких прикладів можу навести багато. І один з чемпіонів попередніх всесвітніх ігор відмовився від тренувань, хоча така можливість була запропонована його європейськими колегами, оскільки він перебуває в територіальній обороні, і для нього важливіше лишатися тут. Він братиме участь, і я переконаний, що знову ж таки, ця мотивація дасть йому ще сили підтвердити своє чемпіонство у Бірмінгемі. Часто дуже от в останні дні гортаєш стрічку новин і бачиш, що чимало кікбоксерів, самбістів, джитсерів, каратистів вже віддали життя за Україну. Я думаю, що для деяких бійців, для деяких спортсменів, для деяких болівальників от на цих змаганнях також важливо буде усвідомлювати, що вони змагаються, ті, хто виходять на арену в Бірмінгемі, у Сполучених Штатах Америки, на всесвітніх іграх, що вони змагаються і на їхню честь і в їхню пам'ять, і змагаються за всіх нас, щоб люди більше знали про Україну, більше чули про Україну і так чи інакше співпереживали Україні. Це правда. Це так само болюча сторінка спортивної історії. Ми навіть створили сайт «Янголи спорту», і в ньому відображена історія на сьогоднішній день 67 спортсменів, які віддали своє життя за Україну. Це і чемпіони світу, і чемпіони Європи. Деякі з них отримали посмертно, на жаль, звання Героїв України. І найгірше те, що цей список поповнюється щодня. І віримо в те, що цю сторінку ми так само скоро зможемо закрити. Ну і наостанок запитання по спортивній складовій. Все-таки є ймовірність того, що Україна дійсно потрапить до чільної десятки, наприклад, найкращих країн за підсумком Всесвітніх ігор 2022? Я казав про позитивну динаміку.
Ми розраховували на те, що 7-го, потім 5-го хотілося перейти і в трійку лідерів. Але вірю в те, що незважаючи на складнощі, труднощі, про які ми говорили сьогодні, ми зможемо залишитися в п'ятірці. Принаймні, кожен спортсмен вірить це і зробить все, що від нього залежить, аби показати високий результат в Бірмінгемі. Дякую вам, бажаю успішного виступу, бажаю успішно, яскраво представити Україну, ну і побільше медалей. Дуже дякую вам, Дмитро. Дякую.